Андрій з міста Торецьк, що на Донеччині. Через обстріли його домівки російськими окупантами, він вирішив рятувати найцінніше – дружину та дітей і їхати до Кременчука. Тут він знайшов прихисток та сенс життя у допомозі іншим людям. Нас тут прийняли в Полтавській області, в Кременчуге, дуже добре, дуже. Далі, не те, що далі, я став допомагати іншим людям, почувствовати себе, що Україна нікого не бросить. Я волонтер. И волонтер я, моя жена, мы здесь помогаем людям почувствовать, что они не брошены. Как и нас приняли в свое время, так теперь и мы стараемся людям сделать так, чтобы они чувствовали, что они не оторваны от мира. З початку війни Кременчук прихистив понад 11 тисяч переселенців з різних міст України. Цих людей зустріли, нагодували, багатьом видали речі та одяг, а також допомогли з прихистком. І це все було б неможливим, якби не праця волонтерів, які допомагають з перших годин війни. Вам за це огромна благодарність. І дійсно, ви – це сила нашої країни, ви – це защита нашої країни. І ви – ті люди, які спасают Украину здесь, на этом тыловом фронте, который не менее важен, чем тот фронт, который сейчас на линии огня. Спасибо вам огромное. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подарунки і подякував волонтерам, звичайним людям, які щодня роблять незвичайні речі і своїми діями наближають нашу спільну перемогу. Сьогодні ми дякуємо всім волонтерам. Хтось із них вчора працював на Обленерго в іншій області, хтось працював косметологом, хтось навчався в університеті, а хтось був просто домогосподаркою. Сьогодні всі вони працюють в волонтерському штабі, сьогодні всі вони одна потужна сім'я. Українців, які стоять за спиною Збройних сил України і роблять все для того, щоб перемога була за нами. Люди, що через військові дії російських окупантів були вимушені покинути свої домівки, щиро дякують міській владі Кременчука і волонтерам за турботу та допомогу. Большое спасибо за те, що у вас в місті так все організовано для людей. Я просто в восхищенні від всього цього. И вам большое спасибо вам, что вы все так организовали. Волонтеры помогают, все, внимание такое уделяют. Все, спасибо держитесь. Большое вам все, всем. Харкова спасибо. Строится, вы вернетесь, да, и внучка спасибо. Вернется, и мы еще в парк Горького поедем. Да, к вам в гости. Обязательно. Вторгнення російських окупантів в Україну об'єднало всіх нас. І окрім щоденної допомоги тим, хто постраждав від війни та українським військовим, волонтери дарують нам віру в людей і надію на краще. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. We'll be right back.